Доброго ранку, ви дивитесь новини на телеканалі Рось. Мене звати Юлія Норовкова. Третій міжнародний кінофестиваль імені Юрія Іллєнка відбувся в Каннах. 150 кінокартин представили учасники на розсуд журі. Протягом 3 днів воно відбирало кращі стрічки у 5 категоріях. Подробиці в матеріали Анни Іщенко. Каннівський кінофестиваль зібрав і професіоналів, і аматорів. Учасники конкурсної програми представили свої фільми в категоріях соціального кіно, документального, музичного, анімаційного та ігрового. Кінорежисер Василь Вітер презентував фільм «Євген Гуцел. Куди біжить дорога». Фільм, мені здається, це про шестидесятників, про це покоління, яке от ми весь час на фестивалі чуємо, особливо від молоді, про те, що Україна почалася з 2014 року. Ну, це такий цікавий посил від нашої молоді. На щастя, вона почалася значно раніше. Режисерка Лариса Бондаренко – учасниця позаконкурсної програми. На фестиваль приїхала вперше із фільмом про українського поета Володимира Сосюру. У місті Маріуполі мешкає палкий шанувальник творчості Володимира Сосюри, самодіяльний композитор, композитор-аматор Григорій Кабанцев. Його пісні сповнені позитивної, потужної позитивної енергії і відкривають глядачам справжню Донеччину. Режисерка Руслана Чумакова презентувала фільм «У них все є» у позаконкурсній програмі. Мені повідомили тиждень тому, що фільм взяли до програми. Це наш перший домашній показ. До цього стрічку демонстрували у Казахстані та Росії. Ми не мали змоги поїхати туди. Мешканці Канева приходять на фестиваль, щоб побачити акторів та переглянути нові фільми. Сьогодні прийшло багато людей, тому що дійсно відчувається, що це подія. Все більше і більше людей зацікавлені до українського сучасного кіно. І більше зірок, я думаю, приїздять з кожним роком все більше і більше, набирає більших масштабів наш фестиваль. Організатори відзначають ріст фестивалю. Фестиваль вже 3 роки, це вже певний час, коли можна робити підсумки. Мені здається, що він дуже динамічно розвивається, вже стає відомим в Україні і сподіваюся, що скоро буде здобувати міжнародний престиж. Змінилась якість. Якість в організації, якість в продукту, якість в членах журі. Тобто ми говоримо виключно про те, що ми зараз вже перейшли межу якості. Тобто це говорить про те, що до нас подаються вже якісні кінопродукти, якісні стрічки, які, я переконаний, що мають абсолютне право бути демонстрованими на кіномайданчиках. Ми переглянули всі фільми, які були подані в заявках. Ми ставили свої оцінки за 12-бальною шкалою, тобто не спілкуючись один з одним. Ми писали якісь свої коментарі, якісь свої побажання. І вже потім свої оцінки надсилали до організаторів. І за балами журі за найбільшою кількістю балів вибиралась найкращий фільм, який потрапили вже в певну номінацію. За 3 дні відвідувачі переглянули 23 конкурсних фільми та 21 роботу поза конкурсом. Анна Іщенко, Федір Коцаба. Новини. Планове відключення електропостачання відбудеться у Черкасах сьогодні. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. Без світла будуть будинки за 5 адресами, а саме по вулиці Грибній, Пушкіна, Надпільній, Грушевського та добровольчих батальйонів. Відновлять електропостачання після 17 години. На цьому поки що все. Більше новин вже за півгодини. Зустрінемось.